були учасником селекторної наради. Розкажіть, будь ласка, про її результати, яких домовленостей вдалося досягнути. Так, проходило чергове засідання Державної комісії ТПТНС в режимі селектору в облдержадміністрації. Ну і можу надати ту інформацію, якою володію на сьогоднішній день. Я думаю, вона буде цікава всім нашим містянам. По-перше, за останні 5 днів в місті Сміла, по даним, які нам подають, захворіло 172 особи, а видужало 216. Тобто це вже, в принципі, ну, якийсь позитив в цьому є. Вчора на засіданні виконавчого комітету було прийнято звернення до Черкаської обласної державної адміністрації та голови регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Все звернення я не хочу зачитувати, а то, що цікавить наших містян і, в першу чергу, наших підприємців нашого міста. Ну, пропускаємо загальний текст, де стосується про ковід, про все. Надати дозвіл на приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, торгівельного обслуговування, з продажу непродовольчої групи товарів та побутового обслуговування населення з суворим дотриманням постанов Головного державного санітарного лікаря України. Ми поспілкувались і в режимі селектору, значить, зараз на сьогоднішній день ми чекаємо протокол Державної комісії ТПТНС, який був проголосований, і нам було обіцяно, що той лист, який надійшов в Київ від штабу ліквідації з наслідків надзвичайної ситуації регіонального рівня, тобто Черкас, всі наші прохання будуть задоволені. Я думаю, я зачитаю, щоб люди почули, про що йдеться мова. Тобто, які обмеження під час червоної зони, зону нас не знімають поки, тобто ми залишаємося в червоній зоні, але послаблюють обмеження. І які обмеження залишаються. Тобто все, що в нас не буде зачитано, все буде працювати. Значить, перше, застосувати обмеження. Відвідування закладів освіти здобувачами освіти, крім учнів, вихованців, спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів за умови дотримання в них відповідних санітарних та протимічних заходів та здійснення обов'язкового щоденного контролю стану здоров'я учнів, вихованців. Тобто з цього ми розуміємо, що питання вчора на виконкомі дозволити працювати дитячим садочкам – ні. Тобто тут однозначно всі заклади освіти під забороною поки що. Наступний пункт. Приймання відвідувачам суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сферах культури, крім відвідувачів автоконцертів. Тобто будинки культури наші зачинені залишаються. Наступний пункт. Приймання відвідувачів у кінотеатрах. Ну, в Смілі, скажімо так, один-єдиний кінотеатр поки залишається зачиненим. Приймання відвідувачів у торгово-розважальних центрах. В Смілі ні одного ТРЦ, як такого, немає. У нас, ну, фактично, це магазини всі. Це стосується великих міст. Приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності. Ну, так само. Це до нас ніякого відношення не стосується. Відвідування отримувачів соціальних або реабілітаційних послуг установ і закладів, що надають соціальні і реабілітаційні послуги сім'ям, особам, що перебувають у складних життєвих обставинах, крім установ і закладів, які надають соціальні послуги екстрені. Центрів обліку бездомних осіб, мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, соціального патрулювання. В принципі, цей пункт вони залишили, це повністю четвертий пункт із постанови Кабінету міністрів 641-ї. Без змін вони його повністю нам залишили. Тобто на сьогоднішній день фактично у нас запрацюють магазини, і як продовольчі, так і непродовольчі групи, то, що цікавило наших громадян міста. Підприємців, звичайно, більше підприємців. Але ж робимо наголос на те, що суворим дотриманням і контроль залишається, контролювати будемо і ми разом з поліцією, разом з представниками Держпродслужби. Те розпорядження міського голови ще видане під час першого карантину, воно є дійсним і мобільні бригади будуть контролювати виконання цих протиепідемічних заходів всіх.
А кафе-ресторани також, я так розумію? Ну, не в нічний час, звичайно, не в нічний час. Так як постановує МОЗа, до 10-ї години ті, хто працює, ті будуть працювати. І там теж з дотриманням, скільки дотриманням, на квадратний метр повинно бути відвідувачів? Звичайно, так, звичайно. Всі норми повинні бути витримані, інакше, то, вважаючи ще те, враховуючи, що ми знаходимося в червоній зоні, це може бути все скасовано. А наразі вже проводяться перевірки от того, як переміщуються люди в автобусах, як відвідують, чи дотримуються в магазинах? Звичайно. З понеділка, коли ми опинилися в цій червоній зоні, вже почали дві бригади з області разом з нашою поліцією, вони проводять патрулювання, фіксацію, і навіть вже є випадки, коли вони складали протоколи про адмінправопорушення по порушенню карантинних норм. Посадовець наголошує, що остаточно можна бути впевненим, що заборона на діяльність у смілі магазинів з непродовольчими товарами буде знята, коли отримають паперовий варіант рішення Державної комісії ТЕБ ТНС. В такому разі ця заборона знімається з 0 годин 26 жовтня. До цього часу магазини повинні бути зачиненими.